О, волосся Оскара. Смакова тактика із гравцями Ман-Сіті. Всім привіт! Це шоу «Смакова тактика». Поруч зі мною мішленівський шеф Адам Рід. Йому не буде самотньо на цій кухні. В нього буде три особливих гостя. Джон Стоунс, Джек Гріліш і Оскар Боб. Настрій те, що треба. Адаме, що ти нам підготував? У нас є страва, яка мені дуже подобається. Насправді, мій стиль приготування – сучасна британська кухня. На цю страву мене надихнуло місце, де ви виграли Лігу чемпіонів. Це тушкована баранина з ячменем, приправлена турецькими спеціями. Оскаре, в нас є зелений перець чілі. Візьмемо найзеленіший. І також трохи коріандру. Нарізай якомога дрібніше. Джеку, поріж чверть капусти. Ти зробиш пюре. Нарізай якомога тонше. І кидай у кастрюлі з усіма інгредієнтами. Джона, тобі дістається ця повільно запечена бараняча лопатка. Ми запікали її протягом 3 годин. Вона має бути ідеальною. Надзвичайно соковитою. Просто зрізай м'яса. Вперед, хлопці! Головне, слідкуйте за пальцями. Так, це важливо. Так, ідеально. Слухайте, готувати дуже просто. Тільки подивіться. У мене є перловка, яку ми зварили в рисоварці. Як бачите, вона дуже пухка та соковита. Вибирай тільки м'ясо без кісток і засипай його сюди. Зачекайте, я це їсти не буду. Джон навіть руки не помив. Я мив руки. У нього все гаразд? Так, все ідеально. Подивіться на ці бульбашки. Хлопці, у вас все ідеально. Зможеш перелити це у блендер за один раз. Він мало не розлив його одразу. Джон, ти чого відійшов? Це дуже легко. Майже вдалося. Спочатку переконайтеся, що кришка на місці. Це занадто багато. І ти вже його розрізав. Вже нічого не зміниш. Так, тут забагато. Потрібна четверта частина від цього. Давай, Оскаре, жодного тиску. Круто! Відчуваю цю підтримку. Дивись за пальцями. Ріже, як треба. Я думаю, що Джон впорався б краще. Але тим не менш потрібно віддати належне. Посередині? Так, вірно. Вистачить однієї ложки, якщо так багато. Ідеально. Може трапитись що завгодно. О, чудово! Так піде. Дуже добре. Доволі артистично. Якось навіть занадто. Отже, це ягня, яке побувало у фритюрниці. Додаємо трохи алепського та урфського перцю. І також пилок фенхелю. Як бачите, прожарка ідеальна. Нарізаємо на 3 скибочки. А тепер Оскар додасть свою заправку. Таке б подали в ресторані. Так, все, крім капусти. Що? Вибач, Джеко. Боже мій. Трохи коріандру, щоб завершити. І все готово. Натхненне туреччиною, ячневе рагу з бараниною. Джеко, що скажеш? Як тобі? Що відчуваєш? Він мало не з'їв виделку. Я хочу ще. Треба принести ще тарілку. Бо Джек може все з'їсти. Нагадай назву. Це тушкована баранина з ячменем, натхненна турецькою кухнею. Смакує так само, як звучить. Про всяк випадок Джек куштував першим. Що думаєш? Він все одно захотів ще. Що скажете? Я хочу ще. Думаю, це перемога. О, тут волосся Оскара. У нас тут 3 шеф-кухаря. Хто з них зможе готувати на вашій кухні? Я гадаю, у кожного є свої переваги. Так, ні, так не піде. Потрібно сказати, хто найкращий. Джек точно хоче бути першим. Готували всі, але потрібно обрати одного. Я обираю Оскара. Ну все, з квитками на матчі я тобі допомагати не буду. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь.